Ну що, дочекалися наших ранкових гостей і прямо зараз готові запропонувати вам розмову про передноворічні та новорічні свята та подарунки. Про це все далі. Радий представити наших ранкових гостей, активісток СД платформи Ларису Амбарцумян та Ольгу Махенько. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, в першу чергу, дівчата, розповідайте, що це за інтерактив такий серед миколаївців, я так розумію, і українців стосовно подарунків. Адже скоро новорічні свята та передноворічні, Святий Миколай, всі чекають під подушку щось цікаве, щось солоденьке. Ви теж вирішили записатися в помічники Святого Миколая, я так розумію. Так, там. У минулому році ми проводили серед ЕЗ-активістів, це був ЕЗ Миколай, це як пробний, але він пройшов на ура, всі були задоволені. І у цьому році ми подумали, а якщо робити на всю Україну? Тобто запустимо анкету і пускай всі заповнюють та приймають участь. Тобто розширюється географія, я так розумію, що успішний досвід в цьому році доведе до того, що наступного року будете на весь світ проводити акцію. Не знаю. Ми сподіваємося. Якщо говоримо про самі умови, що це про саму акцію, тобто яким чином можна долучитися і самий принцип, що отримує кожен із учасників, окрім того, що сам має подарувати, і що він у відповідь має? У відповідь він має також подарунок. Тобто це взаємний обмін? Так. А яким чином він працює? Тобто це всліпу, чи ти обираєш, кому дарувати і хто даруватиме тобі? Ви можете також і обирати, кому ви можете дарувати подарунок, але ми з таким наміром, щоб кожен отримав подарунок. Це буде, так би мовити, рандомна гра, всі отримують подарунки між собою. Обов'язковою умовою є анкета, ви її заповнюєте в онлайн-режимі і отримуєте свій подарунок. А є якісь умови там за вартістю цього подарунку, не знаю, об'ємом, кількістю, для того, щоб, скажімо так, рівно сильні все ж таки були подарунки, нікому не було образливо, що він подарив, не знаю, там, Мерседес, а йому подарували Кіндер. Ви самі обираєте і розраховуєте на ту суму, яку ви вважаєте за потрібну, тому що ви дивитесь на людину, на її хисти, так би мовити, інтереси. Ви читаєте про цю людину і ви вважаєте за потрібне подарувати Мерседес, ви його даруєте. Якщо так, ви... треба записатися, я так розумію, все ж таки думки матеріальні, можливо, хтось там Мерседеса того подарує. А якщо говоримо так про ось цю анкету, тобто це перший крок, наскільки я розумію, заповнити саме анкету. А там вказуються якісь, не знаю, вподобання або бажання, що хотілося б отримати в подарунок? В принципі, так. В анкеті розповідається про те, що ви можете розповісти про себе, що вам, можливо, потрібно, можливо, і такі можуть бути люди, так? І також ви вказуєте свою адресу, на яку прийде, так би мовити, подарунок. А тобто це фізична, скажімо так, адреса, чи там новою поштою, як взагалі потім реалізовується? І це обов'язково 19 грудня, наскільки я розумію, має прийти вже цей подарунок? Чи завчасно, чи після може бути? Як тут? Бажано 19 грудня, адже це СД Миколай, і реєстрація триває до 3 грудня, і є час подумати. Два тижні, щоб подумати, так, скажімо так, і вчасно все ж таки відправити людині. Пам'ятайте про те, що ви відповідальні за інших. А якщо говорити в минулому році, так, в Миколаєві, які відгуки були від учасників? Дуже добрі, всі були в захваті, тобто активісти живуть в Миколаєві, а подарунок прийшов з Києва, з Рівного, з Харкова, тобто там був шалений обмін подарунками. Тобто не просто ми дарували, у минулому році там було «я дарую комусь», а хтось дарує ще комусь. Тобто ми на тобто ланцюгово було. Так, ну всі захвати були до сих пір. Ото бачите, як захват і запал залишився, тепер цьому році змінилися ж таки правила один одному. А тепер, якщо говорити про СД-платформу, скажімо так, я так розумію, що вже 100 реєстрацій чи більше є. Вчора така інформація мені в Фейсбуці була принаймні. Тобто вже десь близько 100 учасників є. А в нас завжди переважає більшість учасників, більше 100, тому що це зі всієї України, це всі регіони об'єднуються. І СД Миколай для того і створений, щоб подарувати ту радість, яку таку передноворічну, так би мовити, на
Миколаїв. А якщо говорити про СД-платформу, ще величезна кількість є заходів, запланованих на грудень місяць. Зараз відразу скажу, що до 3 грудня, друзі, маєте можливість зареєструватися на СД Миколаїв, для того, щоб отримати подарунок і подарувати також його. Тому реєструйтеся, реєстрації і форми для реєстрації є на нашій сторінці «Нового дня». Ми вже репост зробили сьогодні зранку. І, звичайно, ще на СД-платформу у Фейсбуці шукайте, там також вся інформація є. Так, тепер стосовно заходів на грудень місяць. Що цікавого запланували, чим будете дивувати миколаївців? Із цікавого це буде СД-клуб, СД-клаб. Ми запросили спікерів з Києва стосовно того нової реформи освітньої, тому що ми продивилися тенденцію того, що миколаївці не знають про освітню реформу, можливо, там медичні реформи, так, але в нас освіта. Ми хочемо молоді розповісти про освітню реформу, як можна далі з цим працювати. Тобто можливості, скажімо так, які відкривають по суті ця реформа. Що ще цікавого буде? Які ще заходи? Я так розумію, що спікери, до речі, якого це числа буде, і як долучитися миколаївцям, які зацікавлені в цьому питанні? Це буде 9 грудня. Реєстраційна форма буде вже скоро, і кожен миколаївець може долучитися до цієї ініціативи. Що ще? Які ще будуть заходи? Тому що, я так розумію, до Святого Миколая ще буде майстер-класи та спічі і спікери, відповідно, зі столиці. Це гарна вже традиція від вас. До Святого Миколая ми вирішили зробити подарунок для Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Я є, так би мовити, координатором цієї програми, і ми будемо вітати діток з Днем Святого Миколая. Отож, Святий Миколай все ж таки в Миколаєві буде, і я думаю, що СД Миколаїв просто символічно має брати активну участь у тому, щоб реалізовувати свято для усіх миколаївців та й для українців. Вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Друзі, нагадую вкотре, що маєте можливість ще долучитися до цієї ініціативи. До 3 грудня реєструйтеся. Реєстраційні форми є на сторінках у соціальних мережах, а саме у Фейсбуці є «Нового дня», СД-платформа. Шукайте, відшуковуйте, реєструйтеся. Ну і, звичайно, чекайте подарунки і готуйте їх для інших.